Якби толерування російського було меншим у нашому суспільстві, всі ці пропагандистські хєрі, які виливаються у голосування на виборах, які виливаються у вороже ставлення до українців, які виливаються у «ну мені так удобно, я все одно буду продовжувати говорити на русском», оце все, цього було б набагато менше, якби не було цього культурного продукту. І тут ви мене просили прокоментувати інтерв'ю, одне інтерв'ю. Ви знаєте, я коментую різні інтерв'ю, тут я просто буду його цитувати, особливо без коментарів, тому що ви і так все розумієте, слава Богу, ви дивитеся мої ефіри. І більше того, я можу коментувати, якщо там у інтерв'ю є якась глибока історія з нав'язуванням певної тези, яка продувана, розумна або просто вкладена між слів для того, щоб показати вам глибину маніпуляції. А коли інтерв'ю ведуть з людиною неглибокою, яка взагалі не знає матеріалу і просто розповідає щось штамповками, то, звичайно, цитувати це дуже сумно, нецікаво, але тим не менш, ну що ділять, півець Серга, якого я знаю, я за ним не слідкувала, але я знаю, що він колись був в фабриці зв'язд якогось там, не знаю, 18-го пошибу українських. І от, ну, фабрика зірок, це реаліті-шоу було колись таке, там ця, господи, Цибульська звідти виросла, там ще хтось вирос, от Коля Серга. І у Колі Сергі чомусь на ICTV додумалися подзвонити і взяти інтерв'ю на таку тему. Ну, а крім того, в Україні хочуть заборонити російську музику на радіо і на телебаченні. Ну, а більше про це поговоримо з музикантом, телеведучим, який зараз боронить Україну в лавах Збройних сил. Коля Серга з нами на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, здрасте! У Верховній Раді внесли законопроект про заборону російської музики на радіо і телебаченні. Як ви ставитеся до такої ініціативи та до дерусифікації в цілому? Як думаєте, потрібно вести війну на цьому напрямі? Я вважаю, що... Я не поддерживаю этого, потому что, ну, я нахожусь в Одессе, я говорю на русском языке, изучаю украинский язык, но это не значит, что я перестану разговаривать на русском языке, писать на русском языке. Ребята, которые служат со мной в моей военной части, в других военных частях, куда я приезжаю, разговаривают на русском языке. Есть кто-то говорит на украинском. Большинство, кого я встречаю, говорят на русском языке. И они, дело в том, что я считаю, что главный язык, на котором стоит говорить в Украине, это язык поступков. Если твои поступки ничего не значит, ничего не стоит, то как, на каком бы языке ты бы о них ни говорил, это все сотрясание воздуха. Ну, насправді, сотрясання воздуха – це оце інтерв'ю, тому що я, по-перше, не зрозуміла, навіщо брати інтерв'ю у людини, яка ніколи не думала над темою, ніколи не заглиблювалася в неї, і це чутно з його відповідей, тому що відповіді йдуть просто шаблонами. Більшість рускоязичне, причому вибірка, типа, із серед моїх знайомих, я не буду від цього відказуватися, головне – язик поступків, і так далі, і так далі, і так далі. І вся ця історія. І ви знаєте, я зараз проведу просту паралель, яка, мені здається, буде вам зрозумілою. Я не знаю, який там Коля Серга півець, але ви розумієте, Свята Лобода теж півіця. Але питати у неї про якісь складні теми, якісь складні форми, які не відповідають просто, на які не можна відповісти запитанням, ой, я не готова це коментувати, я вне політики, або такою херньою, то видно, що вона взагалі не думає на складні теми. Ну, тобто, з нею немає сенсу спілкуватися про щось, над чим вона раніше не думала. У людини може бути примітивна мова, а може бути примітивне мислення, а може бути і те, і інше. І от, коли Коля Серга почав відповідати на ці запитання, стало зрозуміло, що він просто ніколи не мислив, взагалі не думав над тим, чому він російськомовний, чому він говорить оці фрази про більшинство рускоязичне, чому він говорить оцими штампами, главное, не який язик, а який язик поступків. Він абсолютно не усвідомлює, що він знаходиться у певному просторі, який для нього створив оцю комфортну подушку цих штампів, які він озвучує і вважає, що це його думки, а не просто штампи.
штамповка. І знаєте, одне питання, коли інтерв'ю з музикантом Іваном Семисюком, а інше питання, коли інтерв'ю з музикантом Колею Сергією. І ти, коли спілкуєшся з Семисюком, ти розумієш, що кожну тему, яку, ну там, він у мене брав інтерв'ю, не я у нього, але, ну, або я дивилася якісь його інтерв'ю. І ви розумієте, ти, коли спілкуєшся з людиною, можеш завжди визначити, чи думав він на цю тему раніше, чи глибокі у нього знання, чи він розуміється на цьому глибоко і дивився на це з багатьох аспектів, чи він готовий судити про це як обиватель в магазині колбаси, тому що он їв сервелат і буде покупати сервелат. Ви коли їдете з таксистом, ну, наприклад, я знову ж таки не знецінюю цю професію, це прекрасно. І він говорить у вас, що вам раптом в розмові у вас випливає, що у вас обох геморой, то ви будете лікуватися, тому що таксіст вам скаже якесь лікування, чи підете все-таки до лікаря, щоб лікувати геморой. От мені здається, що спілкування з Колею Сергой з приводу того, що він думає про українську мову, заборону російської музики і так далі, це приблизно як спілкуватися з таксістом, у которого був геморой, і він як-то його лічив. Не факт, що він пішов до лікаря, але як-то він лічив і, можливо, вилікував, а може ходить з тим геморроєм незалікованим. І от для мене Коля в розумінні теми, взагалі, про яку він говорить, він її не розуміє. Ми зараз це побачимо. Мені нагадує оцього таксіста, який розповідає вам, як лічить геморрой, а ви такі, да, я согласен. Це інтерв'ю для мене виглядає абсолютно так. І далі Коля нам розповідає, що, звісно ж, якусь музику треба запретити, але не всю, тому що є музика, яка несе любов. Як це визначається, не ясно. Ну, коротше, давайте слухати. Я розумію, як запрещається там творчество, либо продукти тих росіян, які підтримують окупацію, підтримують війну і ведуть захватническую или пропагандистскую деятельность против Украины и украинского народа. Я понимаю, да, тогда мы обрезаем их и искореняем их отсюда. И вместе с тем, среди там, деятелей российского искусства, писателей, поэтов, очень много великих людей. Да, мы можем запретить только плохих, но есть же великие люди, которых запрещать нельзя. И далее Коля Серга нам приводит приклад великого человека. И тут я взоржала, конечно же. На днях я у себя в Инстаграме репостил такое небольшое интервью, фрагмент из интервью Дмитрия Быкова, великого поэта, писателя и литературного критика. И его позиция, она очень человечная, и она на стороне тех ценностей, которые, за которые мы воюем здесь, в Украине. Потому что, допустим, запрещать его поэзию, это будет нечеловечно и неэтично по отношению к нему. Оказывается, оппозиция Быкова очень человечная. Ну, вы разумеете, это как рассказывать, он там далее еще будет рассказывать про другую фигуру. И я просто вам нагадаю эфир, зокрема, про оппозицию Быкова, и эфир, и який натякає, что Коля Серга дуже мало знает про Быкова. І не дуже слідкував за його висірами, яких було багато, але ось вам один із висірів. От від цього мене взагалі вкурвило Гоголь і русське Рождество. Оця от історія, ви знаєте, вона ж така прекрасна. Гоголь і русське Рождество. Ну, Гоголь, ладно, писав на русском языке. Да. Але він не писав про російське Різдво. Ніякого російського Різдва не було. Те, що описував Гоголь, це українське Різдво. Описував він російською мовою. І це якраз показник того, як будь-який російськомовний продукт, і Еліночка Паш в тому числі, буде Росією видаватися за русський продукт, тому що він на русском і ідіть вдаль, укри там і так далі. Гоголь, оказывается, уже писав про русське Рождество. І я вам зараз навіть можу показати, як виглядає це русське Рождество. Тільки не впадайте зі стільців. Дорогой хозяин! Вот это вот русское Рождество. Оце ось Бика от про це може розповідати, про цю карикатуру, коли, ну, просто, знову ж таки, здирають просто, ну, навіть, ну, це ж так, це взагалі комічно. Це настільки підкреслює різницю в мовах,
пане господарю. І господар – це господар, який вміє керувати своєю господою. Він не хазяїн, которому принадлежать раби, а він господар, у якого господа в порядку. У нас пане господарю. Дорогой хозяин, ну це раби прийшли петь дорогому хозяину. Ну це якраз підкреслює взагалі прірву між нашими культурами, просто прірву на отакі от на отакому смішному прикладі. От це от русське Рождество. Якщо Биков не в курсі, от він може про це дізнатися, да? Ну от Гоголь і русське Рождество. Ну какое, ну Гоголь російською мовою писав, ну не про русське Рождество, ну ніяк. Отже, Дмитрий Быков за очень человеческие ценности. Якщо не слухати Дмитрия Быкова, який сконцентрований на русском мире, на все, щоб підтягувати под величие русского мира, і за те, щоб продвигати величие русской культури, опускаючи певні моменти русской культури, і за те, щоб не забирати українське, приписуючи цьому якості русского, а як ви зрозуміли, все, що на русском языке, це русская культура, повна русскоцентричність, повне величие, повна імперськість, ну, звісно ж, он за ценності. Ну, тобто, грубо кажучи, експертизі Колі Сергій я дуже мало довіряю, тому що якщо він оцінює Дмитрія Быкова як общечеловічські цінності, це общерускомірські цінності. Але про чоловічество там не йдеться. Так він розумний, так він дуже ерудований, так він дуже багато чого прочитав. Але питання в тому, що якщо у Колі Сергії, який говорить, я, звісно ж, буду захищати український язик, і от все, запитати, добре, а давай поговоримо про українське, а що ти знаєш з українського, а що з українського ти можеш назвати от тими общечеловеческими цінностями? Стане зрозуміло, що Коля споживає на русском язикі русскоцентричний продукт і нічого не знає геть про українське. Але давайте послухаємо далі. Добре, я зрозумів вашу позицію. А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до демонтажу пам'ятників Пушкіну, до так званого Пушкінопаду, принаймні на Західній Україні, от, наприклад, в Ужгороді? Я отношусь к этому тоже негативно. Я считаю, что, ну, во-первых, я считаю Пушкина великим поэтом. И я изучал его поэзию в детстве, в школе. Я погружался в его творчество позже. Я могу сказать, что в его творчестве очень много по-настоящему сильных и мудрых мыслей. А сильные и мудрые мысли, они воспитывают поколение. А в творчестві Пушкіна дуже багато сильних і мудрих мислей. Ну, тут жаль, що це на той формат, коли можна запитати у Колі Сергії, ну, давай, процитуй сильні і мудрі мислі. Я розумію, що ніхто не процитує мудрі мислі, але ну, завжди можна згадати той твір, який справа на те найбільше враження, до яких ти висновків про це прийшов. Але я думаю, що ми ж дивимося інтерв'ю таксіста, який розповідає, як він лікує геморой, і у нього десь приблизно така ж експертність у цьому, то немає сенсу Колю Сергію про це питати, тому що ми просто поплавимося. А як бути в цій ситуації, коли частина країни, ну, я би сказав, пристрасно бажає скинути пам'ятники Пушкіну, і частина країни, яку зараз представляєте ви, вважає, що того робити не треба? Чи можливий на цьому тлі конфлікт в Україні? Як вважаєте? Я считаю, что если ту энергию, которую, которая пытается искоренить свое прошлое, это, знаете, это как вы вот, с кем-то происходило общение, на каком-то этапе это общение происходило и было там нормальным, а потом произошел конфликт, и вы начинаете удалять предыдущую переписку, все, это часть прошлого. То есть если, если это было в нашей истории, окей, пусть оно будет, давайте исправлять поступками в настоящем, давайте делать будущее, давайте создавать будущее. Як создавати будущее, якщо ти не проаналізуєш, а що ж там в минулому насправді сталося? Тут ти розумієш, що Коля Серга навіть не розуміє, що у минулому у нас була оптика Совєтського Союзу, який нас окупував, і ми під цією окупацією були під впливами усіх цих імперських наративів, і це не треба стирати, але це треба переосмислювати. Але у Колі Сергії це ми стираємо історію переписки. Ну, тобто ви розумієте, ставити запитання, я не знаю, Колі Сергія, який виражає і демонструє нам мислення таким чином, і ставити запитання типу, а що робити, якщо частина українців хоче знести пам'ятники Пушкіна, а частина не хоче, то ну, це суперхибна стратегія, суперхибна. Тому, ви знаєте, у мене тут питання навіть не до Колі Сергія. Колі Серга просто не в курсі взагалі всього того, що, про що нього, його питають. Він нахапався якихось вершків, у нього дуже-дуже штамповане мислення, він повторює всі ці штампи, які ми багато разів чули,